на реці тиха вода стояла, там пречиста свого сина купала, а скупавши білі рези повела, а повівши в яселечка ложила. Десь узялося на розвіті три воли, вони стоє дитяточко обігрівали. Десь узялося о півночі три царі, вони тому дитяточку м'я дали. А перший цар з рожі квітку дарує, а другий цар кадильницю готує. А другий цар кадильницю.